До тебе, Україно, наша бездольна я мати. Струна моя перша узветься, і буде струна урочисто і тихо лунати. І пісня від серця польється, а з нею надія коханна скрізь буде літати. Між людьми питати, де схована доля незнанна. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками, піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далекими шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, зійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тою долю, і, може, тоді завітає та доля жданна до нашої рідної хати, до тебе, моя Україно, мила, коханна, моя бездольна мати.